Зі Святої Гори Афонду України 30 жовтня прибувають мощі Георгія Побідоносця. Мощі постійно знаходяться у монастирі Ксенофонт, що був заснований ще в 10 столітті. У древньому афонському храмі в ім'я Георгія Побідоносця підносяться молитви благочестивих афонських старців, які дали своє благословення на відправлення великої святині до України. Макаріотату митрополітуса, але й ту проєдру тис. Я глибоко вражений доброю волею і блаженнішого вашого митрополита і президента України, і звичайно, нашого Вселенського патріарха Варфоломея, благословення якого супроводжує нас, а також рішенням священного кіноту Святої Гори Афон відносно дозволу, аби до вас прибули мощі святого Георгія. Так, хотів би закликати усіх вас принести до його святих мощей бажання ваших сердець, закликати його благословення і благодать. Ми приїдемо зі святими мощами, однак і самі будемо благочестивими паломниками до святинь вашої батьківщини. Я особисто у 1985 році вже бував у Києві і вклонився печерським подвижникам, отримав їх благословення і з ностальгією згадую цей візит. З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира та за сприяння президента України Віктора Януковича в Україні з 30 листопада по 5 грудня перебуватимуть мощі великомученика Георгія Побідоносця. Усі віряни матимуть змогу вклонитися святині. З 30 жовтня по 4 листопада місцем перебування мощей буде Києво-Печерська лавра, з 4 по 10 листопада – храм на честь всіх святих міста Києва, 10 листопада – Козелець, 10-12 Чернігів, 12-17 Харків, 17-21 Донецьк, 21-25 Дніпропетровськ, 25-28 Біла Церква, 28-29 Бердичів, 29 листопада 1 грудня Житомир, 1-3 грудня Львів, 3-5 грудня Спасо-Преображенський собор міста Києва.